на до тих прагнень, які мають наші громадяни, наше населення. Дякую. Пане Мирошниченко, п'ятий канал. Дивіться, до 6 числа Міністерство оборони обіцяло виплатити мобілізованим хлопцям зарплату. А станом на понеділок їм не виплатили. А ви кажете, що до 30 квітня все виплачено. Давайте якось. Ну, звідки у вас така інформація? Я маю інформацію. Миколаївська область. Я маю, де? Миколаївська область. Я маю інформацію, що все виплачено. Якщо є конкретні люди, конкретні факти, я готов безпосередньо працювати з ними і отримати інформацію. Я отримала офіційну інформацію і зміст була інформація також, що грошове забезпечення виплачено в повному обсязі. Знаєте, з іншого боку, я хотів би сказати, от багато таких речей, які застосовуються, ну, я не хочу казати, скажімо так, з такими жорсткими категоріями, але багато речей, які використовуються, вони інколи, знаєте, знаходяться в площині неперевіреної інформації. Може, це і правда. Може, там, десь один, два, три, п'ять чоловік, може, і правда. Але давайте будемо працювати конкретно. Я за відкритість, я за транспарентність, я за те, щоб мати двосторонній контакт. І повірте мені, на всі такі, ну, скажімо, такі сигнали ми реагуємо. Якщо є конкретна інформація, я готовий особисто перевірити і звітувати по неї. Дивіться, просто з конкретною інформацією я приходила вже в суботу до Міністерства оборони, і мені пообіцяли. Я готовий з вами зустрітися і переговорити по конкретним фактам і вирішити це питання. Зараз, після цієї прес-конференції. Дуже прошу, ми маємо час на одне запитання. Шановні, одне, пообіцяли. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що на сьогоднішній день громадяни надали військовослужбовцям 116 мільйонів гривень, так? І що уряд вже теж виділив кошти на забезпечення. А в якому розмірі і наскільки це ставне забезпечення державою і громадянами, які надають допомогу? Ви знаєте, те, що стосується забезпечення державою, я хочу сказати, що зобов'язання всі виконуються в повному обсязі. Те, що стосується оборонного бюджету і додаткових зобов'язань. Я казав саме про ті кошти, які зараз додатково виділені на забезпечення виконання першочергових заходів, воно так визначено, про згортання частини територіальної оборони. Саме частин територіальної оборони, хотів би звернути увагу, це 50 мільйонів гривень. Саме на цей напрямок, щоб ми тут не перепутали з іншими напрямами, те, що стосується інших напрямів забезпечення, вирішення проблемних питань грошового і так далі. І тут нема грошового забезпечення. Це лише те, що стосується проблематики розгортання. Дякую. Дякуємо дуже. Дякую, пане. Дякую вам всім. Гарного дня. Всього найкращого. Дякую дуже.